Три пенальті, два голи та вилучення. Такий короткий підсумок Невівського дербі, яке відбулося у Вінниці. Героями поєдинку справедливо можна назвати двох воротарів команд, які поразу зуміли відбити удар з точки. На старті матчу команди обмінялися подачами зі штрафного. Невдало. Згодом господарі теж зі стандарту створили перший гольовий момент у грі. Після подачі з кутового та удару головою врятував Ниву Богдан Слоневський, який виніс м'яч з лінії воріт. З відповіддю тернополяни не забарилися. Ігор Гатала увірвався у штрафний майданчик Ниви Вінниці та цілив у дальню дев'ятку. На жаль, м'яч розминувся у лічених сантиметрах з стійкою. На 13-й хвилині вінничани отримали право на перше пенальті у цьому матчі. Проте його не реалізували. На 35-й хвилині тернополяни також здобули право на 11-метровий та відкрили рахунок. Вже у другому таймі господарі рахунок зрівняли. Наприкінці гри тернополяни мали шанс вийти вперед, проте не змогли реалізувати пенальті. Матч завершився нічийним рахунком 1-1. У тренерів команд змішані враження від гри. Наставник жовто-зелених матчем задоволений, чого не можна сказати про тренера Вінницької Ниви. Прежде всего, порядок начинается от обороны, а потом уже можно строить что-то другое. Ну, я вот еще раз вам повторюсь, как тренер никогда не должен говорить, я не знаю, я не понимаю, как мы играем в обороне. И считать это, значит, моя ошибка, я не могу им донести, как играть в обороне. Я другой не понимаю, как можно... Месяц назад была одна оборона, месяц прошел, у нас проходной двор. Я чуть не удовлетворен концовкой, тем более, ну как концовкой, вторым таймом не совсем, но моменты у нас были, мы должны были, в принципе, мы так и договорились, что немножко в средней зоне играть, то есть выбегать быстрые контратаки, то есть у нас это получалось, моменты у нас были, но, к сожалению, не забили. И тот пенальти, который на последних минутах Юра не забил, Головачук, ну это футбол, поэтому не забили вы в первом тайме, не забили мы. Это футбол, поэтому где-то шансы уравнялись, хотя считаю, что игра двух равных соперников, достойных друг друга, то есть... Я еще раз говорю, я горжусь своей командой, что она прогрессирует, что она выглядит с каждым днем все лучше и лучше. Поэтому хочу поздравить. У Винницы тоже хорошая команда. Ну, еще раз говорю, мы глубокий анализ делали, мы смотрели их, изучали. Наступні поєдинки команд відбудуться 5 серпня. Тернопільська Нива намагатиметься взяти реванш за програш у кубковій грі в Івано-Франківського Прикарпаття. Вінницька ж Нива у цей же день зіграє з Арсеналом Київщина на виїзді.